Міжнародна співпраця. Сьогодні до Запоріжжя завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Корея в Україні. До Запоріжжя делегація приїжджає вже вдруге та констатує, в регіоні дуже помітно економічний прогрес. Разом з керівництвом обласної адміністрації делегати обговорили питання міжнародної співпраці у галузі сільського господарства, альтернативної енергетики, торгівлі та переробки сміття. Я думаю, что как мы с нами, мы можем найти это другой это план, другой проект. На мой взгляд, это как мусороперерабатывающий проект. По нашей статистике, там два вида это полигон. Это на основе 2 миллиона по населению, либо это от 1 миллион по населению. И корейский это вариант намного стоит, меньше стоит, чем европейский стандарт. Мы очень интересуемся развиваться в области сельхоз. И Корея это пятая страна по импорту продовольствия. И в этом году у нас немало это результат. Сейчас корейская сторона хочет показать smart farming. Smart farming это на основі теплиця і мобілізується передова технологія. Запорізька область посідає 8 місце серед регіонів України за обсягами іноземних інвестицій. За словами голови облдержадміністрації, запорукою інвестиційної привабливості області є прозора співпраця та чіткий діалог між інвестором та владою. Я дуже благодарен вашому візиту. Благодарен вашему участию в корейской стране в работе Запорожской области. У нас тоже с вами есть амбициозные планы по Черниговскому району, по солнечной электростанции. На сегодняшний день инвесторам вот мы с компанией ДТЭК побили мировой рекорд. От начала разговоров до сегодняшней установки. И это отметил сегодня немецкий банк, что в принципе это первый случай, что с такой скоростью это все сделано.